техніка так. Ні, немає ніякого конфлікту, просто це. Всім привіт! Добрий ранок! Ну, сьогодні, скажу я вам, ранок добрий, тому що до нас приїхали хлопці з Закарпаття, Іван Мальків, ще його друзі, побратими, волонтери з Закарпаття. Вони все ж таки доїхали, за те їм дякуємо. Друзі, якщо мене хтось бачить, пишіть, що все добре, звук є, картинка є. Так, сподіваюсь, глядачі будуть. Зараз я знаходжусь вже, перший глядач Ігор Кравченко вітає. Всіх привіт. Всім привіт. Зараз я вже знаходжусь, десь годину на вулиці Грушевського, на Майдані Реформ, біля Верховної Ради. Приїхали хлопці з Закарпаття, приїхав Іван Мальків, приїхали його друзі. Зараз збирається рух визволення, зараз збираються хлопці «Будемо Донбас». Вітаємо, Іван Мальків. Іван, привіт. Вітаю, Україну! Через декілька хвилин будемо починати. Я вийду теж із свого ефіру і паралельно я сподіваюся, що ви нам допоможете донести все, що ми будемо робити до всієї України, я навіть думаю, до всього світу. Ми мирна акція, ви знаєте, до чого ми приїхали, ми не відступимо, ми готові до рішучих дій, через хвилин 5 ми будемо починати. Спостерігайте за нами, дякуємо за підтримку. Іван, я з вами, добре, я допоможу, чому можу. Хто нас бачить, підходьте сюди до нас. Куди? Отут на це місто, об'явіть на це місто, щоб всі, хто нас підтримує, приходили сюди. Добре, друзі, місце збору біля штабу Донбас, рух визволення біля штабу Донбас, я показував локацію. Оце прапор визволення, прапор Донбас, то збираємося. 5-7 хвилин, максимум 10, починаємо вже. Хлопці починають казати свої вимоги до Верховної Ради, до цієї влади. Просимо долучатися, бо зараз трішки яка ситуація. Там біля сцени, там де сцена стоїть на Грушевського, зараз військові пенсіонери. Я вам зараз покажу. Там зараз зібралася теж громада військових пенсіонерів, які вимагають пенсію, вимагають свої там якісь там пільги. Мають право, але трошки дивно, чому не саме сьогодні, саме в той час, коли була така громадська акція українська проти влади корумповане. Дивно, що вони саме сьогодні зібралися. Збіг обставин, знаєте, як то кажучи, сплановані такі акція. Що можемо зробити? Нехай покричать зараз, вимагають свої пенсії, гроші якісь вимагають, теж мають право на свій вислів, на свій виступ. Зараз, друзі, збираємося біля штабу Донбаса, хто бачить, хто ще під'їжджає, прямо на Грушевського, біля штабу Донбаса, показую ще раз локацію, біля оцього прапору. Я тут вже стою, мене видно здалека. Прошу, долучайтеся. Всім привіт. Валентина Сапран, привіт. Зараз, друзі, ще раз хочу сказати, що зараз на сцені виступає не наша акція, яка запланована, виступають військові пенсіонери, пенсіонери МВД, які раз в півроку виходять, вимагають свої кошти, і саме в цей день, коли ми зібралися провести свою акцію проти влади. Що можу сказати? Військові пенсіонери є пенсіонери. В них одна думка – гроші за свою військову кар'єру. Але наша акція, ми їх теж підтримуємо, це теж законна вимога, але наша акція трішечки окрема, ми поки що не виступаємо. Але я сподіваюся, це не буде, нам дадуть слово. Зараз ми збираємося біля штабу Донбасу, орієнтир показує. А ви з Сячева? Я ні, я з Києва. Хлопці з Сячева там є, там Іван Мальків є. Оце, друзі, це місто збору. Біля штабу Донбас, біля штабу руху визволення. Збираємося, нас вже багато.
Да? Так, мене через лайв працює. Мене через лайв. Ну, Київстар хуже, ніж лайв. Я через лайв постійно. Да, всім привіт. Ігор Трещенко, привіт. Так, сьогодні холодно. Сьогодні холодно, дякую. Але на що робити? Ну, холодно, блін. Нас зігріває наш огонь революції, який палає, зігріває наша спільна мета. От, тому ми зібралися сьогодні в черговий раз висказати владі, що ми не хочемо жити в цій корумпованій системі, не хочемо, щоб влада відбирала в нас останнє, останні надії, останню, все останнє. Тому хлопці приїхали аж з Закарпаття. От. Скільки у вас людей приїхало, Іван? 50 чоловік із Закарпаття. Приїхали 50 чоловік, хвилиночку. 50 чоловік приїхали з Закарпаття, добровольців, добровільно приїхали показати владі, що... Секундочку, давайте, не мені, а от на камеру, будь ласка, кажіть. Я голова територіальної... Як вас звати? Володимир Дідух Кобзар, значить, голова територіальної громади Чернівців, так називаємо і бургоміст, і голова ради старіх. Значить, сьогодні, зважаючи на те, що управляю в місті клан Народного фронту і частично клан інший, місцеві бойці, вони між собою проводять війни, і ми сьогодні, значить, збираємо вибрані керівників територіальної громади і починаємо діяти відповідно до закону про громади. Да. Місцеве самоврядування не діє, за 2,5 роки нічого не зроблено, все розвалено. Палець об палець, центральна вулиця Кобилянська, яка є перлиною, яка є лицем кожного чинівчанина, тротуарна плитка розбита, штукатурки немає, повністю бездіяльність, хаос. Хаос. Ну і це, ви знаєте, вотчина Народного фронту, Бурбака, Яценюка, якого ми стараємося зараз просто, будемо скоро проганяти з міста, якщо вони будуть з'являтися. Які у вас сьогодні вимоги, там, чи ну, сьогодні? Що ви хочете саме сьогодні? Да. Сьогодні в державі правлять казнокради і брехуни. Ці казнокради і брехуни не мають права управляти нашим народом. Тому наша вимога – відставка президента, відставка, розпуск Верховної Ради і зміна закону про вибори. Тому що тільки партійні, тільки партії мають право бути депутатами і тим. Це неможливо. Повинна бути мажоритарна система, щоб народ вибирав депутатів місцевих хоча б. Місцевих. Закінчуйте, будь ласка. Це дуже цікаво, тобі ви послухаєте. Дякую. Добре. Все, тихенько, слухаємо. А це інтернет, да, чи що? Друзі, ви чи чуєте нас? Я хочу, щоб з мого телефону вийти в ефір, щоб ті люди, які писали мені коменти, бачили, що буде відбуватися далі. Добре, бачу, є зв'язок, процес пішов. Ми приїхали до Києва, ми стоїмо під Верховною Радою. З Закарпаття нас приїхало 50 чоловік. Ви знаєте, для чого ми приїхали? Ми знаємо, що ви нас підтримуєте. Зараз ми вийдемо до Верховної Ради і будемо поетапно впроваджувати в наш план, не план, не знаю. Трошки хвилююся, я зараз заспокоюся. Дуже важливо, щоб ви мене почули. Дивіться, що ми будемо робити. Зараз ми звернемося до голови Верховної Ради, перед якою ми тут стоїмо, який стояв з нами поруч 13-14 року, який нас закликав, на чиє слово я йшов тоді, іменно на його слово, після тих несміливих рішень лідерів, які стояли на сцені, ви знаєте, хто це, Яценюк, Тягнибок і Кличко, ми повірили і саме Парубію, і от ми за ним йшли. Він пам'ятає це все. Що ключове, він нам говорив: люди, не потрібні нам ніякі там підстави, ніяких процедур, влада злочинна, ви все це бачили. Ми йому повірили, ми зробили те, що зробили, і основне, Небесна Сотня, вірячи йому в першу чергу, пішла на смерть. Ми бачимо, що тепер відбувається. Я звертаюся до голови Верховної Ради Парубія. Пане Парубію, ми даємо вам 20 хвилин для того, щоб ви вийшли сюди, перед Верховною Ради і зустрілися з нами. Ми хочемо до вас звернутися. Запевняю вас, що ми не будемо чинити на вас ніякий фізичний тиск. Ми просто хочемо з
зробити для вас звернення. Українці, яке буде звернення, ви почуєте через 20 хвилин. Слідуючи, до кого хочу звернутися. Тут нас із Закарпаття приїхало 50 чоловік. Тут є сотні військових, які запевнили нас, що вони будуть разом із нами стояти до кінця, вони будуть робити все, що будемо ми робити. Ми приїхали мирно, але якщо нас не будуть чути, ми представляємо народ України, ви підтвердили все це, дали нам повноваження у своїх коментарях, у своїх лайках зі всього світу, з Америки, з Росії, скільки звідки цього всього приходило. Ми виконаємо свою обіцянку. Дивіться, якщо нас буде 50 чоловік, 100 чоловік, я просто візьму ваші лайки, і з вашими лайками ми підемо на ту справу, за ігради якої ми прийшли. Чим це все закінчиться, знає один Бог. Я все рівно вірю, що ми переможемо. Ми все рівно чекаємо на вас, що ви сюди прийдете. Звертаюся до ветеранів добровольчих батальйонів, які тут нас чекали. З 17.10.17 року ми практично всі ті, яких ви бачили в подіях у Тячеві, знаходилися тут у 20-му наметі. Ми з першого дня над нашою палаткою майорів прапор, перший раз за 4 роки ми, скромні, звичайні українці, дозволили чомусь собі тоді, не знаючи навіть, що це буде відбуватися сьогодні, написати на тому прапорі «Закарпаття». Я хочу вам його показати. Будь ласка, навіть. І сьогодні саме під цим прапором ми і будемо діяти. Нас тут знають усі ветерани добровольчих батальйонів та Збройних сил України. Я закликаю їх. Ви прийшли із першого дня для того, щоб захищати мирних громадян, чиє право на акцію захищено Конституцією. Але якщо ви сьогодні побачите, що влада буде використовувати колишніх беркутівців, нині кордівців, буде кидати їх на те, щоб бити нас, мирних громадян, більше із яких тут разом з нами приїхало, я прошу вас стати на захист народу України і у будь-який спосіб, враховуючи, в який спосіб будуть робитися тиск на нас, захистити народ, який прийшов сьогодні уповноваженим тисячами, сотнями тисяч українців для того, щоб на кінець скинути цю злочинну владу. Далі, до правоохоронців я вже звертався, я не маю їм більше що говорити. Дивіться, якщо Парубій не почує, я зараз скажу, коли включиться час, який ми йому відведемо. Я звертаюся до депутатів, тому що я, на мою думку, у Верховній Раді сьогодні є відсотків 10 порядних людей, які дійсно виконують свої обіцянки перед народом, який уповноважує їх представляти їхні інтереси. Я не буду називати жодної фамілії, я думаю, що ви знаєте, ви почуєте по-любому, що це звернення, і будь ласка, встаньте із свого крісла і повідомте Парубію, що народ України чекає його на протязі 30 хвилин. Якщо він сюди не вийде, ми перейдемо до рішучих дій. Якщо вони будуть бездіяти, ми зробимо все для того, щоб їх тут не було. Що йому? Я вже говорив, ми не будемо його поки що бити. А тепер хочу звернутися безпосередньо до тих людей, які нас дивляться. Дивіться, друзі, я дуже вдячний вам усім, усьому світу, і всій діаспорі, усім українцям за ваші лайки. Вони в нас є, бо їх десятки тисяч. Тут поки що нас є 300-400 чоловік. Навіть якщо нас буде зараз, коли почнеться штурм на нас, якщо не будуть виконуватися наші вимоги, нас залишиться 50 чоловік тих закарпатців. Я запевняю вас, я поставлю перед себе ваші лайки, я з ними піду у цей вирішальний для країни бій. Я назву його боєм, і з чим це все закінчиться, ніхто не знає. Але я хочу іще раз вас покликати. Кияни, люди з сусідніх областей, це тільки починається. Сідайте в машини, сідайте в автобуси. Просто обувайте теплі взуття і йдіть сюди пішком. Сьогодні вирішується доля країни. Якщо ви будете тільки з диванів нам за нас молитися, то вибачте, ви будете жити в такій країні, будете мати таку владу, на яку ви заслуговуєте. Можливо, хоче ще щось до вас звернутися, мій брат. Я поки що сказав все. Коли брат
каже, дасть мені слово, я тоді скажу, скільки хвилин, ну, що час пішов безпосередньо після нашого звернення до Парубія. Це політичні крути сьогодні, розумієте ви чи ні? Парубій, якщо у тебе лишилося хоча б капча. Ми ж зараз займаємося, руки на всі телеканали зразу. Я вас прошу. Так, щось брат на то нажав. Говори. Парубій, якщо у тебе лишилося хоча б капка совісті, мудрості, хоробрості, то ти маєш вийти сюди. Якщо ти не вийдеш, ти знаєш, ми не відступимося. Ми чекаємо тебе тут. Звертаюся іще, будь ласка, до всієї світової спільноти, до президентів усіх країн. Ми, українці, доведені до вічі, у нас нема іншої справи. Ви аплодували президентові у Сенаті американському, де тебе то не було. Але ви знаєте, яким шляхом ми, за їхнім покликом, звільнили Україну від тої злочинної влади. Сьогодні у нас іншого виходу нема. Вони все це закликали нас робити тоді. Сьогодні ми будемо діяти так само, як діяли тоді. Я прошу вас, якщо прийдеться сьогодні брати відповідальність за майбутнє країни, на тих людей, які сьогодні прийшли і прийдуть, ви маєте нас зрозуміти. У нас просто немає іншого виходу. Ви маєте через свої посольства зробити заяви, що ви підтримуєте народ України. І ви не просто сказали на весь світ, що у нас найбільша корупція в цьому світі. Після розстрілів Небесної Сотні, після Революції Гідності, після того, як жодна людина не покарана за те, що вбивали і патріотів, повстанців, і хлопців, срочників, із внутрішніх військ України, в нас просто немає іншого виходу. Я не вірю, що хтось сьогодні змусить віддати наказ нацгвардійцям, цим хлопцям, на якийсь штурм. Ми зробимо все для того, щоб ніхто не пострадав. Але ми будемо рішучі, ми будемо діяти так, як влада зараз буде на це заслуговувати. Добре, ми вийдемо на ефір. Дивіться, я прошу далі. Парубій! Яка година? Підкажіть мені, будь ласка, друзі. 10:55. Пів години часу, як ти сюди не виходиш, ти пожалієш, тому що ти був, що ти жив на цьому світі. Чекаємо, друзі. Вадим Хідрич. Героям слава! Героям слава! Зі сцени на Майдані робити зміни в країні. Закликав брати зброю до рук. Ми її зараз не беремо. Вийди до нас, якщо в тебе є сміливість. 8 сотня, Вадим Хитрич, Майдан. Виходь, Парубій, до нас. Добре, я з свого стріма виходжу. Спостерігайте за стрімами. Я можу дати будь-якій людині телефон, не просто в час пішов. Ми йдемо готувати шини. Зараз ми розкладемо шини навколо Верховної Ради. Дивіться ще одне. Тут є мітинг. Хтось каже, що це свідомо людей привели, щоб зашкодити нам. Ні, ці люди перші зробили заяву, що вони будуть сьогодні відстоювати права, які порушує влада в тому числі. Сьогодні вони знали, що вони сьогодні прийдуть. Вони ніяким чином не будуть нас перешкодувати. Нам зашкодити. Перешкоджати, перепрошую. Дивіться, ми не будемо йти на сцену, ви нас на сцені не побачите. Ми не хочемо, щоб ви кричали «молодці», «ганьба», «банду геть». Словами треба закінчувати. Люди, ви маєте зрозуміти, свободу на день народження не дарують, її треба завойовувати. Ми прийшли сюди діяти, ми не радикали. Просто подивіться на наші сторінки, зверніться до людей, яких нас знають. Ми такі, як ви, ми тут з першого дня, ми були на всіх рішучих діях. Ми не сподівалися, що нас може врятувати будь-яка людина, яка хотіла, закликала. Ми йшли на всі заклики. Іншого виходу в нас просто немає. Сьогодні ми будемо діяти. Ще раз, не буде сцени, не буде закликів, не буде мікрофонів, не буде прапорів, нічого. Ми будемо звертатися до вас у такий спосіб, як влада нам залишила. Це є соціальні мережі. Якщо ви нас чуєте, українці, ми на вас чекаємо, ми починаємо, віримо, що ви прийдете. Не прийдете, як сказав, ми підемо вперед із вашими лайками. Все, дякуємо, до слідуючого зустрічі. Слава Україні! Героям слава! Ну що, хватить тягнути цю резинку, треба щось натягнути. Підождаємо півчаса. Дивіться!
Ми чекаємо. Ми чекаємо на порозуміння. Я пропоную, і якщо ви підтримаєте, ми зараз не зробимо. Я пропоную зараз брати, тут є достатньо скатів. Розкладаємо, це не будуть робити. Будь ласка, секунду. Ми будемо це робити самі, прості, мирні українці. У нас немає іншого виходу. Я пропоную розкласти, до прикладу, 5 куб по всьому периметру Верховної Ради. Не перешкоджайте, будь ласка, людям, які мітингують сьогодні за свої права. Ми станемо, я поділимося на 5 груп, ми просто будемо чекати того часу, коли вийде до нас Парубій. Якщо він до нас вийде, якщо він нас почує, він змушений буде винести сьогодні на голосування одне питання. Нас не цікавить, є процедура, нема процедури. Він доказав це в 2014-2013 році. Нас процедури не цікавить. Ми хочемо, щоб депутати України висловили свою позицію до того, що сьогодні відбувається в країні. Або вони візьмуть на себе цю відповідальність, або вони її ми зробимо це самі, і вони її понесуть. Так, так. Все. Хлопці, ви більш-менш кучкуєтеся по регіонах, по яких ви приїхали. Тут є скати на 5 місцях. Якщо тут є, наприклад, до прикладу 80 метрів, то через 20 метрів це буде 5 куб. Все, ставимо скати і готуємо до них. Ми кажіть, куди нести. Переходимо до справи. Так. Не снимай. Я не знаю, Делкас. Привет. Я не знаю, Делкас. Что так? Да, да, Василий, привет. Привет. Да, скажи. Шановні українці. Сейчас, я вибачаюсь. Час істини настав. Всі на Майдан, всі сюди під Верховну Раду. Або ми їх, або вони нас. Іншого шляху немає. Всі на Майдан. Слава Україні. Героям слава. Да. Що? Непонятно, чого людей сюди не приїхали? Ну, от люди є, от люди приїхали, Закарпаття приїхали. Які? Ну, не знаю, ну, откуда я знаю, я ж не рух нових сил, я ж не в партії. Я ж не в партії. Я не в партії. То ти просто там... Вони знають, що акція спланована з рухом визволення Закарпаття, приїхали громади Закарпаття. От Лілія Сулейманова, я приїхав, привіт. Ну, а де рух нових сил, ну, я не знаю. Це якось неправильно. Ти блог свій ведеш, так? Так, в Фейсбуці. Друзі, ну ви почули Івана Мальки, Іван Мальки, Мальків, да? Валько, Валько. Іван Малько. Малько, да, Іван Малько, да. Іван Малько, ви почули, це був голос народу з Закарпаття. Це не якісь там політичне там движення, це не якісь там громадські, це просто хлопці з Закарпаття взяли, їх допекли, їх вже достали, оця влада, блін, взяли, просто приїхали в Київ і сказали, все добре, хороше, вирувало. Вирувати наші гроші, красти гроші. Ми хочемо вже, щоб влада працювала на народ. Щоб влада працювала на народ. Зараз я їх дуже підтримую. Саме тому я з'їзд, саме тому я народний журналіст і стрімер. Ви мене знаєте все добре. От, зараз я теж буду допомагати, чим можу. Привіт, привіт, привіт. Гритись буду. Що, Діма? Ти туди на сцену? Ну, ні, на сцену ні, я зараз показую. Ти скажи, їх багато приїхало. Скільки? Закарпаття приїхало 50 чоловік. 50 осіб. Всього Закарпаття. 50. Всього 50 їх приїхало? Так, да, Закарпаття. І от кияни потянулися, активісти потянулися. Діма, ну це цирк, бля. Щас зробити. Не можу це допустити. Треба охороняти хлопців. Це ж народ приїхав. Це два взяли? Де наша партія? Де ваша партія? Де ваша партія? Де РНС? Де? Вони під'їжджають, напевно, під'їжджають, напевно, да. Уточніть, пожалуйста. Я на підході. Я думаю, що вони будуть, да. Вони просто затримуються, да. Зараз. Чи надо так?
вони так і так. О, здравствуйте. Ви з Білої церкви, бачите? Здравствуйте. Здравствуйте. Добрий день, всім добрий день. Добрий день. Я извиняюсь, я бачу вас по телевізору, що ви були для Луценка. А що він порубав там палатки? Ну, сьогодні порубав, так. Я ще хочу сказати декілька слів. Дивіться, до мене у приватних повідомленнях збиралося дуже багато людей, які проживають сьогодні за кордоном, які працюють, змушені працювати за кордоном. Всі вони звертаються з однією проханням. Вони просять нас не здатися, довести справу до кінця. Вони просять вибачення, що не мають, можуть бути сьогодні корисними, тому що вони знаходяться за кордоном. Але вони просять сказати якийсь рахунок, вони дуже хочуть допомогти фінансово. Дивіться, я сказав, що скажу це все сьогодні. Ми погодили це з військовими хлопцями, які мають свої рахунки. Вони мають рух визволення. Визволення. Заходьте на сторінку рух визволення. Це нічого не означає. Це хлопці, я ще раз повторюю, з якими з першого дня ми тут разом намагаємося змінити цю систему. Там є два рахунки. На першій сторінці, я думаю, Дмитро вам допоможе. Так, точно. Ці рахунки. Ми цим хлопцям довіряємо, я довіряю, що вони відчитаються за кожну копійку. Якщо це сьогодні все почнеться і нам будуть потрібні кошти на декілька днів, ви можете, хочете, тому коли маєте бажання, робіть це. Люди, які от підходять, хочуть додати якісь готівкові кошти, там стоять скриньки. Ми, це все, от вони, ми прийшли сюди, нас вже чекали 5 палаток натоплених, нас чекають ті люди. Розуміють, що ми робимо одне і те саме. Правоохоронці, люди, всіх вас закликаю, хто нас бачить, що зараз прийде. Не сваріться до них, вони такі самі заручники системи, як і ми. Якщо хтось із них дозволить собі переступити через цю границю, ви маєте розуміти, наскільки важливо все, щоб відбувалося в мирний шлях, мирним шляхом. Не провокуйте їх і, дасть Бог, все закінчиться мирно. А де можна рахунок подивитися, люди? Рахунок, рух визволення. Дмитро, на сторінці Фейсбуці є, на сторінці Фейсбуці є рух визволення, так називається. Там є розрахунок на рахунок. Це є громадська організація, не має жодного відношення до політичних сил. Вона просто повинна бути громадська організація, аби люди мали можливість відчитатися за ті самі кошти. Ми довіряємо військовим, тому що я вам про все розказав. Далі буду знову підходити, щось говорити. Дякую. Добре, Іван, дякую, да. Друзі, так, Іван зробив заклик, да, будь ласка, на сторінці Фейсбуці рух визволення є, розрахунковий счет, картковий рахунок, там можна зайти, глянути і допомогти хлопцям. От, це саме збір. Це саме збір коштів на намето містечко, на хлопців, які охороняють і стоять на намето містечко Майдан Реформ. Тому прошу, допомагайте, заходьте на рух визволення сторінку, от, там все ви побачите. Зараз показую картинку загальну, що хлопці вже готують шини, от, готуються, до, я сподіваюся, до виходу Парубія, до виходу представників Верховної Ради, а саме не Парубія. От, чекаємо. Коля. Дякую, да. Я ж на ці кошти я роблю, стримую. Да, це ж, да. Друзі, а от вам ще картинка, да, от зараз військові пенсіонери, які там прийшли, помітингували, постояли. Да, вони мають право, вони мають свої вимоги, але чомусь пішли.
коли починається саме активність дій, коли вже хлопці закарпатці і наші громадяни, громадськість Києва починає вже діяти, пенсіонери тікають. Відстояли, відпрацювали і пішли. Чому уходять? Ну, тому що не треба. Їм, блін, криху хліба, да, пенсію на вот. І все. Чекайте, ми не стрім, чекайте, ну почекайте. Вот. Ну, розумієте, це така справа. Це хреново, тому що коли касається якогось особистого, приходять, да, вимагаємо, давай, давай. А як тільки якби, щось загальне для всіх, зразу раз і в кусти. Ну як це так можна? Я вважаю, що це неправильно. Я виходжу майже на кожну акцію, там, за ветеранів АТО, за переселенців, за вкладчиків, за тарифи, тому що ця акція, я за народ болію. Якби, да? Вот. А пенсіонери, військові, прийшли, відкричали, якби, да, своє забрали, якщо забрали, і пішли. Не тільки в Порошенко, а в акцію, що не таке? Це таке, розумієте. Ну, бачите? О, а от наш знайомий друже Влад. Привіт, Влад. Як почуття? Дайте ліву руку. Давай, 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 я розумію. А я? Привіт, привіт. Я теж привіт, да. От, друзі, оце це саме Влад Залізний, який не побоявся поїхати до Луценка, спросити йому там прямо в очі, що він думав. А Луценко у нього за це відібрав камеру, особисту відеокамеру. Де ще хлопця Луценко його побили. Так, Влад? Вони мене, в принципі, не били, але вони другим способом мене понівічили. Їх шестеро биків мене підняли, схватили мене, забирали камеру, я їм не віддавав. Тоді вони бачать, що вони нічого не можуть зробити, шестеро чоловік підняли мене і понесли. То є викрадення, то є гірше, як хуліганство. В Америці то дуже сурово карається. Віднесли мене на 1.50 м, там мене розтягли і забрали. В тому процесі мені пошкодили руку, бачите, в мене зараз рука трохи прив'язана. То, що вони зробили. Мою особисту камеру забрали. І я, звичайно, поїхав, сходив до лікаря. Я бачу, особисто камера, на якій було дуже багато записів, коли, да, ти знаєш, що від записі з багато подій, коли, да, і саме таких от революційних проукраїнських. Так, от. І там були навіть записи з США, тому що ця камера містить 80 гігабайтів. Ай-яй-яй. Вони то все забрали. По дорозі, поки вони забирали, я схопився за камеру, деякі частини в мене залишились. І я пішов в посольство, то все розказав. Так що хай тепер чекають привітання чи привіт від мого президента Трампа, за якого я голосував. Угу. Тому що такі переступи. Скажіть, ти писав заяву в поліцію з цього приводу? Я дзвонив в поліцію, поліція не приїхала. Там поліцаї були на місці, вони бачили, що робилося. Я їм казав, слухайте, чому ви нічого не робите? Вони стояли і нічого не робили. Там були люди в чорній якійсь формі, без ніяких знаків. Там були люди в темно-синій. Значить, один перший раз, який схопив камеру, кинув стіну машини. Кажи. І коли він кинув, я до нього пішов, кажу, кажи мені свідоцтво, хто ти такий є. Він став від мене втікати. Я його догнав, ми впали в сніг, наші хлопці прибігли. Кажу поліції, беріть, реєструйте, вони не хочуть реєструвати. Так що я подзвонив поліцію, поліція не приїхала. Або може, якщо приїхала, то ми їх не бачили. Ми поїхали, приїхали наші хлопці звідти, забрали нас. То до тих пір мене там не було. В поліцію я ще піду, заяву напишу, бо там є мій виклик. А далі буде видно. Хай чекають гарячого привіту від американської держави і самого Трампа. Добре, Влад, тримайся. Дякую тобі за небайдужість, за те, що ти так сміливо поїхав і сказав в очі Луценка і, ну, потерпів. Ну, дякую тобі. Я розумію, що я маю багато кращий шанс, як ваші хлопці. Якщо вони так поступають з громадянами Америки, то що вже говорити, як вони поступають з вами? Нас вони просто сажають за грати і все. Просто. Взяли, посадили, як Северин Донгадзе, як хлопці, як Бек, як Гал, просто сажають за грати. Я був на багатьох, судах патріотів і самого Михайла Саакашвілі. Я багато що чув, багато мені чого розказували. А тепер я переконався ще на своєму досвіді. У вас при владі банда, я вам скажу за Луценка, я його відчув, що то за людина. Цю людину, вона недостойна називатися гнидою. Бо гнида має свої правила, має свої закони, і вона не появляється там, де немає.
Охорон. Красавчики, красавчики мої. Бабуся, бабуся. Вибач, Влад. Шини охороняю. Не трогай шини. Шини! Мої шини не трогать! Не трогать! Обережно, камера! Обережно! Охороняйте, хлопці! Охороняйте! Не трогай! Це мої шини! Потрогайте мене! Це було так, за сєпором. Що ти до мене ступився? Що ти, йотка, що ли? Це нормально, нормально. Ти такий молодий, а такий, блядь, дебільний. Друзі, не бачила? А не трогайте мене. Без вас я зберу, що робить. Не трогайте мене, ще раз кажу. Допомога вам не потрібна. Друзі, ви бачили, так? Поки я брав інтерв'ю у Влада Залізного, добіжали оці покидьки, блін, поліціанти. Вот. Привіт. Діма, привіт. Привіт. Вот, друзі, і зараз... Вот пішла. Вот пішла поліція в роботу, блін. Покидьки. Я навіть упав на шини, хотів забрати, охоронити. А вони зараз, бачиш, що роблять? Так Борис, не беркутню, що ти кричиш? Давай! Я бачу, що порвали! Ганьба! Ганьба! Забирай! Тихо! Стойте там! Уходьте! Тримаємося всі разом! Цеп! Стой, держи! Ти розірвати кулон! Бачите, пацани, ви що? Бачили, друзі, да, що робиться? Просто поліція набігла. Я поки встиг добігти до друга вже купу шин. Та тебе чекає. До друга купу шин. Впав на шини сам особисто, щоб хлопці мене затоптали, блін. Відтягли мене, я нічого не мог зробити. О, тому що я один на їх набігло чоловік десь 20. От, а зараз поліція вже забрала шини. Забрала всі шини, які ми склали для підпалення. От поліція, от кого вони охороняють. Хто керує? Дві правильні. Герой слава! Любич. Яку уходите? До Порошенка поїхали люди, бля. Газом? Нічого. Друзі, давайте, хто ще Київ там, хто хоче нормальне життя, давайте вже виходьте, хорош там в телевізорах, це вам не політшоу, це вам не картинка, не спектакль, виходьте, бо зараз у нас є останній шанс, Саакашвілі ми вже проїбали, я вам скажу чесно, його вкрали, повезли в другу країну, вивезли, зараз приїхав хлопець з Закарпаття, наші українці. А ви там сидите десь смотрите, дивитесь свою на мою трансляцію як шоу. Це не шоу. Виходьте на Майдан, давайте, на Грушевського. Якщо можна, ви мене дивитеся. Да, Іван, я давай, не знаю, чи це команда Порошенка. Я думаю, що хлопці не взяли би на себе таку відповідальність.
у них ще є трошки часу, але вони не хочуть, вони повторюють ті самі помилки, які робив Янукович. Ми, повторюю, настроєні поки що мирно, нічого це ще не означає. Але київляни, українці, ви бачите, що починається. Ці люди будуть тільки тоді перестануть тиснути, коли побачать нас, що наша мирна акція підтримується тут, а не в телефонних режимах. Десятками, сотнями тисяч людей. Приходьте сюди, сьогодні вирішується ваша доля. Ми вас чекаємо. Наша доля. Наша доля. Героям слава. І тоді почали відповідь давати. Ну, це понятно. Вас газом шикнули, так? Так. Попало. Шини охороняли, так, збирали в них? Та ні, мене толкнули на поліцію, я не міг остановитися, я як бризнув якимось. Ну це таке. Дихати це... не можна було, да. Так? Що я зараз прийде? Хвилин 20, все буде добре. Тримайтесь. Ганьба! Друзі, кияни, хто на автівках, давайте сюди візіть шини, нам потрібно багато шин. Бо ті шини, які ми положили, 5 куб, вже поліція вже вкрала, знов. Порошенко вкрав наше майбутнє, вкрав гроші на армію, поліція вкрала шини, нам потрібно шини. Давайте, будь ласка, хто немає на автівках, хто на чому може, візіть шини під Верховну Раду на Грушевського. Ми покажемо, що Майдан стояв за те, щоб керував народ, а не поліція. Ані Аваков, ані Луценко. Тому прошу, прошу, давайте візіть шини, нам потрібні шини. Прямо зараз візіть на Грушевського шини. Я вас прошу. Дмитро, менти свій Майдан зробили, шини поставили під Верховною Радою. Треба допомогти запалити. Тільки допомогти запалити і все. Я зробив заклик, зараз наробив шини везти на машинах. У нас були шини зараз. Я, у мене зараз багато глядачів зараз. Я сподіваюся, що мене почули. Нам шини привезуть. Шини, бензин дуже потрібно. Навіть пусті пляшки. Срочно, срочно. Да, навіть пусті пляшки. Поліція просто боїться і далі наказ. Поліція виконує злочинні накази. Далі накази забрати шини, а нічому забирає шини. Хоча це приїхав народ, це було на Майдані. З цього ж починався теж Майдан. Бо ніде грається. Аким, привіт. Привіт, друже. Скажеш пару слів? Давай. Вітаю, друже Аким. Вітаю. Чоловік і пароход, так точно. Ну, нас багато смотрять, що сьогодні, ну, я розумію, що це происходит. Скажи своє бачення. Ну, ви знали, що їде сюди група стячого людей з Закарпаття, які мають певні свої вимоги. І саме вони сьогодні приїхали до Києва, і вони тут висловили свої вимоги тут прямо на Майдані. Дали час там певний. Я так розумію, вони хотіли знак протесту заплатити шини, але з двох вискочили ці головастики, космонавти, да, частину шин забрали, але хлопці наші підтягнули, тому що вони почали знову бити людей, мусоралися, бачите, вон їх видно зараз. Ці виробки, це так називаємо поліція, це справді, ну, старий Беркут, нічого не помінялося. Вони почали бити людей, які приїхали сюди. Хлопці, які тут є, вони підтягнулися і все. І ну, допомогли, захистили людей. І поліція так звана, ці беркутня, побачили, що людей багато, вони відступили. Якби було менше людей, звісно, то зараз було побоїще. Така ситуація. Да. Ну зараз не вже шини, зараз не вже бензин, вже пляшки. Ми хочемо запалити ці шини, щоб нас почули, побачили та почула Верховна Рада, Парубій і всі ці покидьки, які загордились кордоном поліції від нас. Бачите, дуже добре, да? На шоломах багатьох немає номерів,
вони без жетонів, тобто це не поліцейські, це якісь виродки. Тобто це злочинці, яких можна, які вділи форму поліцейського, купити шеврон можна де завгодно, оце ще одна ознака. Так само, як Беркут робив у 2014 році, як Беркут робив у 2004-2005 році. Один в один, без номерів, потім буде невідомо, хто кого вбив. Да, друзі, давайте. Київ, давайте шини, давайте бензин, давайте пусті пляшки, вже пора. Я вас прошу, хто на машинах, бросайте, кидайте все справи. Бо я ще, ми зараз, час, хвилиночку, ми зараз, якщо це не зробимо зараз, ми не зробимо це ніколи. Бо приїхали хлопці з Закарпаття, аж з Закарпаття. Знов Іван Мальків, прошу. Дивіться, будь ласка, ті люди, що тут є, я розумію, що негатив до правоохоронних органів великий. Маємо зрозуміти. Вони такі самі заручники, як і ми. Я не популярно тепер говорю. Я знаю, що є між ними погані люди. Але вони повинні бачити, тут багато людей, і вони не підуть. Не провокуйте їх, не бийте їх. Вони не тиснуть, вони працюють півсили. Ми це відчуваємо. Не треба. Ті люди, які є, заходять за тут, ми до них це донесемо. Ті, що приходять сюди, люди. Ви мене всі чуєте, щоб я не бігав за вами по окремо. Не треба бити їх палками тим всім. Ми захищаємо. У нас мирна акція. У нас є претензії до влади. Міліція забезпечує охорону громадського порядку. Зрозумійте, ми його поки що порушуємо. За це тільки є адміністративна відповідальність. Буде жарчіше, будемо переходити до інших дій. Будемо застосовувати інші, більш радикальні міри. Але тільки у відповідь на їхні незаконні дії. Не будьте першими, не смійте кидати в них каміннями, не бийте їх. Ми стоїмо, тримаємо периметр. Ми вам утячу і показали, як це можна зробити. На другий день зі мною зустрічалися багато правоохоронців, і вони дякували, що ми повелися саме так. Вони все розуміють, вони на нашій стороні, але вони на роботі. Порошенко, ти будеш завидувати долі Авакова. Того, Кадафу. За Аковим разом. Все, до слідуючих зв'язків. Дякую. От так сказав зараз Іван, що більша частина... Друзі, все так. За сварку, за всякі там ці, за вислови образливі, я сразу баню, я там стараюсь контролювати ефір, сразу баню. Тому можете сваритися, можете мотикатися в ефірі, я вас сразу забаню назавжди. Будь ласка. От, йдемо далі. Друзі, ще раз заклик. Ми зараз стоїмо на вулиці Грушевського, біля Верховної Ради. От. Приїхали хлопці з Закарпаття, приїхала громада, їх підтримала рух визволення. От. Ми хотіли визвати на розговор Парубія, поставили шини. Далі йому півгодини часу. Але далі команда поліції, поліція набігла, забрала шини. Особисто в мене відняла дві шини. Отакі я тримав, на які я впав, тримав шини. Тому нам потрібно зараз, перше, люди, нам потрібні кияни. По-друге, нам потрібні шини, нам потрібен бензин, політиці шини, нам потрібні пусті пляшки. Прошу, кияни, хто не хоче, а хто може зараз, підтримайте, підвозьте шини, дрова, бензин, пусті пляшки. Це вже потрібно, бо це вже край. Давайте, менше балачків, друзі, менше балачків, давайте, вирушайте до Верховної Ради, допомагайте нам, хто шинами, хто присутністю. Зібралися, нормальні люди, блядь. Приїжджайте, бо Україна закипає, вже приїхали з Закарпаття. Приїхали з Закарпаття, Україна закипає. Я сподіваюся, що Київ закипіть, от, і Київ підніметься, ми покажемо цю владі, що ми є джерело влади. Тільки великій кількості людей, ми зможемо показати владі, що ми є джерело, ми хочемо, щоб ця влада працювала на нас. Не ми на неї, не ми кормили цих всіх покидьків і казнокрадів, а вони працювали на нас. Щоб ми могли спокійно відпочивати за кордоном, могли годувати наших діточок нормальними продуктами, у нас були гроші на розваги, на якісь такі звичайні людські події. А зараз ми просто виживаємо. Виживаємо як нація. Молодь від'їжджає, пенсіонери бастують кожен день, бо немає грошей. Ціни космічні в магазинах, тарифи космічні. Це не життя, це виживання. Тому давайте вже вирішимо свою
долю своєї країни самі. Переїжджайте на Грушевське прямо зараз. Давайте, Ольга Ковтоненко, що ви там пишете? Підіжджайте, давайте вже. Хватить мітингувати в Фейсбуці. Взагалі, де приїхали, хто може, Київ, приїжджайте. Преса. Так точно. Димон, ти молодець. Только шини у меня отобрали, суки, мусора, блин. Я лег на них, упал, уже держу двумя руками, блин, одну руки камера, другу руки шины, две штуки. Они набежали на меня, я как, сука, шакалы, блин. Кастрюля голове, блин. Ну, ты рвал шину охранять, блин, я же сказал, охранять шину, охранять. А где все пришли, блин. Відповідає Тарас Семенюк, навіщо нам шини? В нас мирна акція. Тарас Семенюк відповідає, в нас мирна акція. Так, ну щоб нас побачили і почули, потрібно так зробити, щоб у нас було чутно і бачно. Бо то, що ми тут зібралися, постояли, якби, да, вони за своїми там окнами загордилися бронебойними, їм похерну, що ми тут зібралися. А якщо будуть шини, будуть палати, вони нас побачать, почують по картинці, по запаху, по галасу. От для того потрібні шини. І якщо вони не почують, нас не вийдуть, то в ход уже підуть не шини, а пляшки. Я вам те кажу. Так було на Майдані. Бо просто, як сказав класик, з допомогою доброго слова пістолета може зробити намного більше, ніж з допомогою доброго слова. Добро должно бути з кулаками. Як хто не знає цей вислів. Добро должно бути з кулаками. Я ще раз кажу. Для того нам потрібні шини. Запалять машини, коли буде час, вони нас не тільки почують, а ще й побачать, і понюхають. І ми нагадаємо, 14 рік. Як народ став і зняв того покидька, блін, Януковича. Ох, і суки, вернуть назад надо. От оно. О! Почалося! Тепер охороняємо, хлопці, охороняємо, ділаємо коло. Охороняємо, бо зараз будуть бігати тушити. Хлопці, давайте, бо зараз будуть. Давайте коло охорони! Привіт. Як дела? Ну як, бачиш як, да? Да, як завжди. Хлопці, треба поливати сирярки якоїсь. Все пішли. Рух пішов. Хлопці, лом не забудь. Газом трає! Поліція атакують. Друзі, поліція атакують. Ось це, пожалуйста.
Чалгуди! Пошли в рот. Не будешь галки? Да, сейчас. Ты можешь выкидать? Конечно, конечно. Быстро медика сюда! Медика, давай сюда быстро! Быстро медика! Хлопці, дівчата, йдіть сюди всі! Дівчата! Стрімі робіть, щоб люди бачили, що коїться, щоб приходили сюди. Дімчику, будь ласка. Так, жінки, заходьте в лагерь. Жінки, в лагерь заходьте. Заходьте в лагерь. Жінки, зайдіть в лагерь, будь ласка. В лагерь заходьте. Камінь. Нас атакует полиция. Мы просто хотели вызвать на разговор Парубія и когось представників влади. Нас атакует полиция. Зараз травить газом громадян України. Вот це влада. Вот це за наші кошти наняли армію поліції, армію Нацгвардії за наші кошти. Ну що, кияне?
Ми будемо захищати свої права, свої свободи. Чи будемо сидіти по домівках і казати, що ай-ай-ай, хлопчики молодці. Давайте. Виходьте вже. Нашого одного активіста забрали. Оце наша влада, нам платять за гроші, які ми отримуємо цю армію поліціянтів. Оце подяка. Що з вами сталося, скажіть мені? Вони схватили мужчину і потащили. Вообще это не полиция, это какие-то, я не знаю. Уроды, которые защищают непорядок, они провоцируют. Они провоцируют. Полиция не защищает украинцев, она провоцирует. Полиция нападает на украинцев, я это бачу, я это бачу. Просто нападает на украинцев, которые вышли на мирную акцию и хотели поговорить с Воробьем. Да, они провоцируют, я лично... Поліція опять забрала чергову партію шин, які ми склали, щоб показати, щоб влада почула нас, вийшла на розмову. Поліція знову набігла, побила хлопців, вкрала одного активіста, дядько, якого я з ним поспілкувався. Зараз поліція не охороняє порядок громадський, зараз поліція робить те, що робила в 2014 році. Це не охорона порядка, не охорона. Дивіться, яка кількість нагналі. Хлопці, майже діти, срочники. Напхали. Майже діти.
Хотите вы воевать? С кем вы воевать хотели, ребята? Нас же в АТО воюют, а вы здесь воюете. А что? В АТО, ребята. Вас уже. Я кажу, я кажу. Блять, за то воюю, за то воюю тут, слышишь? Им денег даю, да? Конечно, денег мало, да? Конечно. До свидания, да? Нет, так я знаю, но они люди. А что там будет это делать? Ваши выборы, не дай ваши хозяева. Там какие сберегаются. Ваши правильные. Ваши правильные. Хто? Хто зліво зайшов за периметра? Банду геть! Скромно. Все на эмоциях. Обама. Подержи, пожалуйста, я поставлю батарею срочно, у меня батарея срывается. Вон твари в окна, депутаты Верховной Рады, блядь, улыбаются, смеются, им весело, блядь. Твари, блядь. Смотрят, як народ б'ють, а вони в окна улыбаются и пальцями тычут. Женя, нікуди не лізьте. Туди не прийде. Чого не пройде? Та ти смотри, яка барикада. А, це вже сидиться чи що? Так, да, батарея сідає. За, почекай, за постараю батарею. Дивіться, як серви депутати в окнах дивляться і улибаються, що народ, поліція і збиває голову, хлопцям попроламували. Катя, тримай. Ага, дякую. Друзі, я встиг поставити батарею, да, павербанку. Щоб батарея вже сідає. Зараз сподіваю, стрім не перерветься. Не прийдеться. Друзі, нагадую ще раз, хто тільки підключився, що вимагали ми і вимагали громада, яка приїхала з Закарпаття. Поставили умову, щоб до нас вийшов Парубій, бо в них була
зверне до Парубія, бо по справам в країні. Тому що ніхто з можновладців зараз не виконує ці вимоги, ці правильні вимоги, вибачте, які були поставлені народом. От, хлопці приїхали з Закарпаття самого. Іван Мальків і його друзі. І зараз була у нас прохання витягти до нас Парубія, який не вийшов. Замість себе він до нас послав космонавтів, тих самих бюркетів, які були в 2014 році. Оці бюркети вже комусь там проломили голову, забрали шини, які ми хотіли запалити. От. Зараз нам так влада показала, як вона відноситься до простих українців. Що буде далі, я вже не знаю. Знаю, бо вже пішов процес спротиву силового. От. Зараз я не можу сказати жодного сценарію, бо народ вже заводиться. От. Кияне, давайте, хто є поблизу, підтримайте, привозьте шини, привозьте бензин. Зараз будемо піджигати шини, показувати владі, що ми тут стоїмо, будемо стояти довго, до перемоги. А де є Закарпаття, люди? Ну, десь тут вони. Де всі тут. Да, Євген, вже одного хлопця побили, вже... Одного активіста нашого вкрали, знайомого, я зараз не питаю, якого звати. От. Влада вже приміняє, Беркута приміняє, які, сезогінний газ, вже приміняють. Вже були бійки. Десяток голів розбито. Да. Это в этом, как его? Это тестостерон. Зараз проводиться, так розумію, що нарада, хлопці готуються до спротиву. Якщо буде знову чергове спроба викрасти шини, будемо відбиватися. Але шини ми все одно запалимо. Я теж буду приймати в цьому участь. І пофігу, блін, відповідальність, нехай. Я ж вірю, що він впереді там стояв. Дядьки вже, напевно, досталося, да? Вам вже досталося, на жаль, да? Так, на жаль, досталося. А хто вас побив, поліція чи хто? Ну, так, а хто? Не свої ж будуть бити мене. Ну, правильно, не свої. Побили, не свої. Побили поліція. Яка за наші гроші, за які ми утримуємо поліцію? Це не поліція, це аваковське звір'ю. Охрана Аваков. Звір'ю аваковське. Ми хотіли переговорити з Парубієм. І ми поставили умову вийти до нас на перемови. Шини ми поставили 5 куб шин для, як кажуть, для картинки. Щоб вони нас почули і вийшли на перемови. Але замість цього вони послали поліцію, яка отобрала шини, віджала, як то кажучи. От. Отопцювала хлопців. На дуже серйозному рівні. Перепиши восьми дуже хорошу апаратуру. Так, така подяка. Отака перемова влади з народом України. За допомогою кійків, сезогінного газу і броні. От наші шини. Привіт. Добре. Оці шини, які ми хотіли запалити або визвати на перемову Парубія, або когось ще. Ніхто не вийшов. Вийшли оці космонавти. А от, друзі, от чому ми тут знаходимось. Саме чому ми тут знаходимось. Читайте уважно. Yeah.
для них такое слово делать. Давай не будем стрелять. Слава хохлам! Тихо, тихо, о, о, обережно! Обережно, що таке кричите? Хохлам, нехай українцям. Це хохли, а не українці. Це хохли, а не залички. А от ззаді заплодинці. Я за ним, хохли. Забирайте. Десь тут він, десь тут. Цей дядько якийсь дурачок якийсь, кричить хохли, хохли, блін. Стоїть серед українців, кричить хохли, блін, дурачок. Ну що з нього взяти, блін? Я його трошки його там зупинив, але ну я ж не буду його тут, блін, там, блін, наказувати за такі вислови тупий, блін. Получається метрів 100. Где появляется информация по поводу поездок? Я все время нахожу, когда уже могу выйти. Ну, где? Десь в Фейсбуке. Дивись, у меня на странице Дмитрий Гутман. Ну, да. Ну, нахожу все время позже. Добре, ну, на жаль, да. Ну, что вы тут снимаете, хорошие? Вот снимаю, вот то, что есть, то я снимаю. Друзі, чекаємо якісь підкріплення, напевно, да? Де Київ, хто з міста Київ, приїжджайте, давайте вже покажемо, чи треба нам, чи не треба нам, чи нам треба сидіти по домівках і чекати, поки прийде, привіт, і поки прийде чергова наряд поліції до вас додому, заберете у вас все майно, заберете у вас якісь там, підкинуть вам якусь там ознаку злочину, і вас теж заберуть, блін, до тюрми. Тому давайте показувати, що ми є джерело влади України. Я вам покажу тих падлу, що вікон виглядають. Вікон, депутати, блін. Хитрий, скажи що-небудь в ефір, давай, багато глядачів. Дозвольте. Чекай. Звернулися до голови Верховної Ради з проханням вийти до людей і почути наші вимоги. Поставили чисто символічно 3 кучі скатів. Після того, як поставили скати, зразу Беркута почали жорстко штурмувати, а саме заприміняти пластмасові кійки. Багато людей наших побили, частково газ, якийсь навіть зрив пакети, чи то шумові гранати, не зрозуміло. Частину з наших побили, вилучили побитих по землі, забрали. Так, друзі, зараз частина зараз є у скорі наших побитих хлопців. Що ми далі робимо? Скажи план дії. Гуртуємося. Закликаємо людей сюди і гуртуємося. Разом ми сила, разом ми збудуємо праву державу, які будуть вони нас охороняти, а не бити. Що ми чекаємо зараз від Кіяна? Які там допомогу чи шини, чи що? Скажи. Все потрібно. Потрібно шини, потрібно присутність киян, потрібна вода. Якщо є можливість, засоби для очищення від сльозогенного газу. Молоко, це молоко. Є, я не пам'ятаю, як називається, в АТБ продається водичка, якась водичка 40 гривень на коштує, дуже гарно допомагає. Я просто не пам'ятаю, як вона називається. Добре. Люди вон зараз що кажуть? Банду гайте, Порошенко. Дітя вже десь, блядь, конструє, де кричать. Гражданські, хто не з воєнними, туди. Дьори, блядь. Де? На Грушевського. Хто не почув, на Грушевського. Біля Верховної Ради. Якщо кому не понятно, де ми знаходимось. Ну я туди прийду якраз.
що нема трансляції? Там же тут балакають. Я вам все вже приймаю. Вікна загнали. Вони там приймають. Там кидають штуку. Надо, блядь, или это же... Друзі, нагадую, чекайте, я не знаю ще, що буде. Друзі, нагадую, в нас була на сьогодні, у хлопців і у нас, була проста вимога, щоб до нас вийшов Парубій поспілкуватися. Це саме цю вимогу ми поставили йому десь об 11 годині, щоб він вийшов до нас поспілкуватися. Ми обіцяли йому мирні перемовини і особисту безпечність. Але в місто Парубія до нас вийшла поліція, побила хлопців, забрала шини, які ми хотіли запалити у випадку невиходу Парубія. Він послав поліцію. Зараз народ збирається, ми також вимагаємо, щоб вийшов Парубій, представник Верховної Ради або хтось. Парубій хай виходить. Або хтось, щоб ми донесли до нього свою думку, думку народу України. Це тут є Київ, є Одеса, приїхала Закарпаття. Є хлопці, колишні бійці батальйону «Донбас», рух визволення. Це народ України. Це не політична акція, ще раз. Парубій, виходь до нас. Парубій, виходь до нас. Парубій, виходь до нас. Парубій, до нас. Парубій, до нас. Чого ж ти боїшся? Ти ж на Майдані. Давай, чисте. Оставь надежду сейчас для входящих. Что ты боишься народ? Ты же на Майдане. Давай. Депутаты показали. Вон до депутату. Да вылазит, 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 падли, блядь. Чтобы там сдохнуть, суки. А вот такой смелый депутат. Вышел в окошко, броньовано вылез и смотрит. Он очень смелый. У него есть... Комментарии не давайте ему. Виставка! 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 Відставка! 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 Вийшов Єгор Соболєв. Оце сміливий чоловік. А де чоловік? Ось у вас тут чоловік. Ось, бери відсюди. Оце Єгор Соболєв. Оце наш справжній народний депутат. Справжній народний депутат.
Зараз він до нас вийде, не буде якась у нього промова до нас. Вибачте, я пробіжу. Єгорушка! Осторожно! Єгорушка, спаси нас! Народ кричить: Єгорушка, спаси нас! Ну це слова народу. Друзі, я йду до Єгора. Спробую. Можна не успокаивать людей. Вибачте, преса, вибачте. Давай, йди. Вибачте, можна преса, вибачте. Інше вас боять. Я думаю, єдиний вихід – це їх зустрічати в їх прийомом і говорити з кожним. Самі по собі добровільно вони до вас не вийдуть. Вони вас боять. Які питання обговорюються там? Кожен день треба вигнати його. Сьогодні проголосували тільки один крок вперед, це включили в порядок денний закон про антикорупційний суд. Зараз обговорювали Міністерство у справах ветеранів і штрафи за порушення кордону з окупованими територіями. А насчет імпічмента закону? Закон про імпічмент навіть не внесений до порядку денного, на нього немає голосів. А уголовне діло на Порошенка за зраду? Так підождіть, надайте якась. Кримінальну справу може порушити тільки спеціальний прокурор, а для цього потрібен закон про імпічмент, який цього прокурора легалізує. Хай Парубій вийде до нас, ми йому розкажемо. Не вийде то, ну що за зря? Я думаю, що абсолютно більшість депутатів вас боїться. Вони наточуються Нацгвардією і кордом, так як Янукович оточувався ВВшниками. Давайте ми від себе свого і свою людину, да ми з ним хай зустрінеться. Не всі. Хай він піде, сяде, обговорить якісь питання. Самі двоє, без нікого, без нас, хай не боїться. Він сам нічого не зробить йому. Я запропоную це. А яка ваша вимога була? Чого все почалося? Спочатку була втячувість відставка Порошенка. Це я пам'ятаю так. Ну зараз так само. Відставка Порошенка. І я дуже хочу ну, хоча б якийсь діалог, хоч можна з владою. Ми сюди прийшли, хоча б якийсь діалог. Діалогу немає зовсім, розумієте? На нас назвали Беркут. Старий Беркут, той же самий, і ми зараз стоїмо якось відбиваємо. Зараз Парубіяна кликав, щоб він вийшов. Почалося зіткнення, спочатку вони зайшли сюди. Заберіться, якщо вони не вийдуть. Хай прийде сюди, які були вимоги. Началося із-за того, що ВДшники привели на Я ушли МВДшники на Майдан, і вони пішли в зачин. Папір синя. Тієї сторони із цієї. Да, ось і сьочки. Сюди. Вони назад стояли від МВДшників. І нехай отпустять хлопці. Вони пішли на Майдан. А тоді почали оці очки нас очищати. От, Іван Мальків. Тихо, прошу. Ми прийшли з вимогами, всі свої вимоги. Прошу, тихо. Ми заявили на весь світ, що у нас мирна акція, що ми не будемо нікого атакувати, нічого штурмувати. Ми запросили голову Верховної Ради вийти до людей і пояснити все, що відбувається в країні. Ми хотіли до нього звернутися, щоб він поставив на порядок денний одне питання. Недовіра президенту України за все, що відбувається в країні. І нехай візьмуть на себе депутати відповідальність. Чи вони погоджуються з тим, чи не? Ми, звичайно, що розуміємо те, що процедурно питання так не вирішується. Але ми хотіли нагадати пану Парубію, що саме в такий спосіб 14-й рік вони прийшли до влади. Перед цим так само закликаючи нас, і людей, які там були, і тих хлопців, які тепер загинули, які пам'ять ми вшановуємо, приходити і так само, не дотримуючись процедурних питань, виходити, не боятися і звалювати владу Януковича. А як зіткнення почалися? А ми сказали, що якщо через 30 хвилин пан Парубій до нас не вийде, якщо вони не чують голосу народу, а ми просто тут не хтось, а люди, яких підтримує весь світ, це у відкритих соціальних мережах все транслюється, люди пишуть повідомлення, вони всі нас підтримують. І ми дуже хотіли, щоб він їм пояснив, що відбувається в Україні. Ми дали 30 хвилин для того, щоб він вийшов і почув наші вимоги. А часу ще не пройшло, ми почали приносити шини. Ми дійсно повідомили, якщо через пів години, якщо до нас не вийдуть, якщо не чують народ, то ми почнемо палити шини. Тому що саме за шинами почалося то, завдяки чого вони прийшли до влади. Щоб ви напомните. Ми, коли почали приносити шини, працівники спецпідрозділу пішли на штурм відбивати від нас шини. Почалися сутички, почалося непорозуміння, це стало конфліктною ситуацією, воно накалило треть. Ми особисто, я
стояв, намагався стояти, і я думаю, це все видно на тому. Я і мій брат Володимир стояли, затримували навіть дійсно. Ми попереджували, що можуть виникнути провокації. Ми звернулися до ветеранів військового табору, що якщо виникнуть такі провокації, зупиняти їх з двох боків, якщо спецпризначені будуть поруджувати свої функціональні обов'язки, які покликані тільки на захист того, щоб зупинити там громадські правопорушення, будуть бити людей, щоб вони також включалися. Так були десь випадки, що з нашого боку декілька хтось разів вдарив їх, але от я особисто, мій брат, я хочу просто знову звернутися до всієї країни, до всього світу. Ми прийшли сюди в мирний спосіб забезпечити свої права і змусити ту владу виконати свої обіцянки. Я зараз це брата забрали. Я хочу, щоб ви знали, мого брата затримали. Я бачив особисто і багато на камерах видно, як він поруч зі мною стримував цей напад на напір. І він зупиняв і людей, і цього. Я не знаю, що будуть вони йому інкримінувати. Я думаю, що він побитий. Я звертаюся до вас офіційно, прошу з'ясувати ці обставини. Крім нього затримали десь біля 9 чоловік. Докласти максимум зусиль, щоб ті хлопці не потерпіли, щоб їм надали медичну зараз допомогу. Зараз цим займуся і в раду передам. Можна нашого допомогу? Нашого представника! Треба своїх представників. Кажи, Іван, кажи, що далі? Я все сказав, що казати далі. Українці, ми далі вас чекаємо. Дивіться, я не знаю, чи це було зафіксовано, чи не було. Я дійсно стояв в перших рядах, бо я обіцяв вам, що ми вас не підведемо. Ми не купка маргіналів, ми не проплачені. Я знову ж таки тільки сьогодні повідомив рахунок руху визволення, куди дуже багато людей хотіли. Я не знаю, як можна це купити. Свободу, кажу вам, не можна це продати. Я стоячи передом до правоохоронців, так само, як і втячив, закликав їх виконувати свої функціональні обов'язки, не порушуючи їх. Вони мені говорили особисто: хлопці, ви молодці, ви переможете, але переможете тільки в тому випадку, коли вас буде тут десятки тисяч, сотні тисяч людей. Поки що ми не маємо права вас не ідентифікувати як грубих порушників правопорядку. Я з ними згідний, ми порушуємо, але знову ж таки повертаюся, так само ми порушували громадський порядок, коли вони нас закликали і коли вони прийшли до влади і спаскудили, продали ту честь тої небесної сотні і в тому числі працівників внутрішніх військ, смерті чиїх до нинішній день не розслідувані і ніхто із винних не поніс ніякої відповідальності. Ми можемо тільки гіпотетично подумати, що от хто це зробив. Ну кому було вигідно, той зробив. Ми бачимо, хто на цьому має зиск, хто на цьому наживається. Ми не констатуємо, ми тільки підозрюємо, але констатувати чітко те, що вони довели країну до зубожіння, ви подивіться в коментарі, ми ніхто, ми звичайні українці. Я до 2 неділі тому назад, у мене відкрита сторінка, вона не заблокована, за будь-який пост отримав 2-3-4 лайки. Тепер це кількість позитивних повідомлень людей зі всього світу, з усієї країни, зі всіх діаспор. Я отримую десятки тисяч перепостів, підтримань, теплих слів, Бог із нами. І знову ж таки звертаюся до влади і до українців. Українці, переходьте сюди і давайте змусимо їх на кінець виконати свої обов'язки або піти геть. Скажи, хто заштовхнув твого брата зараз? Ну, хто затримав? Спецпризначенці бачили багато людей, я особисто не бачив цього моменту. Тягли його по снігу, його побили, і я тому звернувся до народного депутата, щоб забезпечив йому. Як його звати, брате? Володимир Малько, щоб забезпечити йому медичну, надання медичної допомоги. Ми бачили, як були побиті ветерани добровольчих батальйонів перед судом, коли було суд по Труханову. Ми бачили їхні заяви, коли ці хлопці, спецпризначенці, які були перетестовані із працівників колишнього Беркуту, прямо їм говорили, що ми не добили вас на Майдані в 14-му, ми зробимо це тепер. Не всі вони такі, між ними є тільки декілька, це було чітко видно. Є дуже нормальні, адекватні хлопці, а є реально люди злі, я не знаю, хто з нас, чи може вони ненавидять цю країну,
Тут жара, жара. Скажіть, будь ласка, що? А народ встанет или ні? Народ встанет или ні? Дивіться, я ще раз кажу, я вже звертався до народу України. Ми обіцяли вам, що ми зробимо те, для чого сюди прийшли. Я казав, я візьму телефон, я всі включу тисячі лайків, і ми з цими тисячами лайками, з тими 50 людьми, які пообіцяли вам, що ми виконаємо те, що чого ви нас закликаємо, ми підемо виконувати все, що було намічено. Іван, вибач, вибач, тебе зараз дивиться тисячі... Ми вже встали. Іван, тебе зараз дивиться 2000 людей. І Україна діаспора теж. У мене 2000 людей зараз дивиться. Тому давай скажемо діаспорі чи закордонним друзям нашим, так, що ми хочемо якої допомоги від них. Я вже звертався. Я звертався, щоб вони робили свої заяви через своє посольство, то все. Якщо вони не придумали цього, це, якщо це не наклик, щоб Україна вийшла на перше місто по корупції у Європі, чи не знаю де, після того, як про Януковича вона була на самому місці ззаді, якщо це не пусті заяви, не наклик на Україну, то нехай вони починають щось робити. Нехай не дають цим пройдисвітам транші, щоб вони їх розграбовували, а нехай вони... допоможуть народу України у законний спосіб вибороти своє право. Нагадую американцям, ви аплодували Ющенко, ви аплодували Порошенко, але ви бачите, що, чим це все закінчується. Ця війна, на ній наживаються. Корупція із якихось енергетичних галузей, повідомлено нам із засобів, тепер перейшла у військову. Ми знаємо, що це закрита інформація. Там розкрадають наші кошти. Вони включили військові податки, вони обкрадають наш народ, вони продають на порошенківських заводах військову техніку втридорого. Ця війна їм на руку. Вона ніколи не закінчиться. Військові. Можливо, це дійде до того, до такого рішення, коли вам будуть розказувати, що ми прийшли там підігрувати Путіну. Звертаюся до вас. Ми волонтери, ми приїжджали до вас на передову. Тут більше ваших побратимів-ветеранів. Ніяким чином не відійдіться ні на наші, ні на які заклики. Стійте на захисті кордону України, як ви це робили до цього 4 роки. Будьте напоготові. Ми тут стоїмо і за ваших дітей, і за своїх. Ми стоїмо тут за майбутнє України. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава! Переможемо. Друзі, ми стоїмо до перемоги. Прошу киян, хто ще не почув, хто тільки почув, давайте до нас сюди везіть шини, везіть бензин. Будемо показувати і область теж, Будемо показувати владі, що ми тут будемо стати до перемоги. На меті вас стоїть. Хлопці з Закарпаття приїхали, я теж тут буду до самої перемоги. Тому давайте долучайтеся і покажемо, що народ не хоче так жити далі. Не хоче. Народ не хоче так жити, бо країна вже закипає. Ця влада на чолі з Порошенко, з Аваковим, з Парубієм, оці всі... довели вже народ до точки кипіння, бо вже Закарпаття навіть приїхала і хлопці за свої кошти приїхали з Закарпаття, навіть сюди. Прошу, кияни та область, долучайтесь, давайте до нас. Зараз, друзі, мене впав, трішечки впав, і павербанк, він ще працює, мабуть, працює, але я... сподіваюсь, заряду вистачить ще. Сподіваюсь, він не згорить. Боже, попав туди сніг. Ай. Техніка вже не витримує навантажень. Там нацистов, потому что... Друзі, трошечки читаю ваше, повідомлення зараз. У нас були інтернаціонал. У нас за партії до Жакова, там і не ЗРП, і у нас не ЗРП. Дойча, у нас Раша. Друзі, за сварку, за лайку, за якісь образи мене особисто чи когось з активістів, сразу буду банити. Давайте, ругайтеся матом, сваріться, будь ласка, сразу улітайте в бан
назавжди. Прошу. За рекламу Путіна, Ольга Лисач. За рекламу Путіна, Путін ні при чом. Ви теж ходите в бан. Зараз заблокую, зараз скажу, що із цього карлика Галімова, буду спеціально говорити на русском языке, щоб було понятно. Із цього Галімова карлика, із цього Путлера по фамілії Путін. У нас всі проблеми в Україні, в Європі і взагалі во всьому, можна сказати, мірі. Тому що цей придурок, сука, Путін, блін, він взяв на себе функцію диктатора міра. Как бы, да? Как делал Сталин в свое время, как делали все эти коммунистические твари. Вот. Из-за таких, как Путин, который специально проплачивает антиукраинские движения в Украине, антифранцузские движения во Франции, специально проплачивает активистов и сепаратистов в Украине, и прессу. Все это из-за Путина. Так что не надо нам рассказывать, что Путин ни при чем. Эта тварь все замутила. Так що не треба мігати про Путіна, що він ні при чому, дає роботу. Ця сука всіх розводить і говорить о тому, що у нас в Україні гражданська війна. Ні, там війна гражданська. У нас в Україні війна. Війна проти проросійськи настроєних і сепаратистів, які хочуть Совєтський Союз. А ми в Україні не хочемо Совєтського Союзу. Ми хочемо жити в вільній, заможній країні з нормальними українськими законами. Так що не треба мені про Путіна розказувати. Я закінчив доповідь. Ага, Путін ні при чому, вам роботу дає. Приветствую. Якась там гідота, якась там розказує в ефірі, блин. Путін вбиває всіх людей во всьому світі. І в Сирії, і в Афганістані, і в Україні. Посилає своїх же пацанов російських, вкладає там в голову, що вони їдуть, типа, захищати там якісь інтереси Росії, і потім обратно приїжджають 200-300 в вашу Росію, і лежать гори трупів у вас пари в Росії. І все це робиться під благим видом, как бы, да, що він типу, бореться за російських граждан во всіх странах. В Афганістані, в Україні, в Сирії. Це ваш Путін, ваш диктатор. Так що не треба нам розказувати про Путіна, про цього урода. Добре, так що, прапор? Да. Дякую, да. Ну, може, комусь даш. Так, прапор прийняв. Дякую, да. Ну, я... Ні, все добре. Чесно, да, треба мало. Да, поки ще, да, поки ще батарея витримує. Дякую, що підтримали, потримали, да. Зараз десь там... Друзі, дякую за пораду, взяти в свої руки владу. Дмитрий, візьми лідерство в свої руки, у тебе все вийде. Спасибо, для цього буде свій час. Коли буде потрібно, я візьму керування в свої руки. Зараз я хочу, щоб не тільки я, і такі, як я, хлопці, атовці, приїжджали на Грушевського, а щоб приїхав весь Київ. Саме для цього я зараз поки виконую функції журналіста, як би, да, народного стрімера, як то кажучи. Да? Вот. Коли буде час, я піду до влади і буду керувати якимись процесами. То, що в мене буде можливість і нагода.
Хлопці, треба десь флаг поставити, може вам не заважає. Зові десь, будь ласка, поставь десь, щоб не впав. Так що, друзі, така ситуація. Всьому свій час. Коли був час, я поїхав добровольцем на Донбас. В складі батальйону Донбас в числі перших добровольців. Потім був час, була потреба, я пішов на контракт Збройні сили України, де провів 3 роки. От, і в мене було дві ротації, одна Донецька область, одна Луганська область. Це ж був ну, як би, мій час, мій заклик душі. Я робив те, що було потрібно. Зараз є потреба і час є показувати новини, події, які проходять в Києві, якби, да, відбуваються. От, різні події, щоб народ бачив, що коїться в Києві, як влада обкрадає людей, як звичайні громадяни виходять на майдани і хочуть зміни в цій країні. Зараз це моя діяльність, зараз це мій громадська, так сказати, відповідальність. Це мій громадський обов'язок. От, коли буде час, коли мені скажуть, що Дмитро, давай йди до влади і ми хочемо тебе бачити, ми тобі довіряємо, от коли це буде, я піду до влади. Зараз поки ще не готов, тому що, ну, трішечки я не готовий сам по собі, бо влада – це є відповідальність. Тому, розумієте, правильно, кричати, давайте поради – це добре, але, крім того, що я хочу, я ще повинен з цією задачею справитися. Зараз я справляюся тільки з цією задачею, показую вам новини, репортажі і стріми, які пов'язані з визвольним рухом Україні. Буде час, піду. Це моя думка така, практична моя думка. Так, отже, Київ, давайте, під'їжджаємо, долучаємось до акції «Потрібні шини». Потрібні пляшки пусті. Зараз збираємося на Грушевського, на Наметовом. Ми не будемо їхати нікуди, поки влада не виконає наші умови. Зараз покажу вам вхід в Наметове містечко. Якщо що, в WhatsApp напиши. Я на Арсенал. Трішечки мене теж поліція поваляла, друзі. 2 рази я вже впав, блін. Але я піднявся. І камера моя вроде витримує все навантаження поки що. Так що, якщо стрім вдруг зарвететься, не переключайтеся, я знову включу стрім, репортаж буде. Океани, героям слава, океани йдуть на допомогу, да, вітаю. Підтягуються, потрошки підтягуються, океани. Слабо? Океани вийдуть на останнє. Спочатку прийде Закарпаття, потім Львівщина, потім Одещина, потім Харківщина, а потім вже кияни вийдуть. Дійдуть. Один із киян вже тут. Ну, дякую вам, да. От перший киян вже дійшов. Вітаю, да. Скажіть, що ви думаєте з цього приводу? Ви ж були з самого початку, я так бачив вас, да? Та я тут постійно. Скажіть мені, що от сьогодні... Стовкалися, добре. Да. Як вас звати, будь ласка, якщо можна? Як вас... Так, ну кажіть. Що кажу? Міняємо владу. Як на Швіцю? Оце що у нас за завдання. А чому у вас океани не настраює це життя, ця влада? Це, ну чому? Що не так з цією владою? Це владою? Чого? Не подобається влада. І все. Ця влада не подобається. Чи допомагає вам влада жити в цій країні? Ні, та ж, звісно, ні. Тому вона допомагає. Влада олігархів. Да, Діма?
Ну, звісно, я та знаю, я хочу голос народу, я ж це кажу постійно, я ж не можу сам бути в ефірі, це я ж народний журналіст, якби. Влада тому... олігархів, ми ображені на тих покидьків. Добре, пані Сергій, добре, дякую. Так, будемо да. Шукати людей, які будуть достойні на влади. Оце те, що потрібно робити. Це зафіксувалося, так? Так, звісно, це прямий ефір, стрім записується, все залишиться в Фейсбуці. Ну я трошки розгублений, бо. Ну я розумію, так. Була така, що. Да, я розумію. Трофій. Скажеш пару слов в ефір? Красавчик. Зараз, друзі, нагадую, сьогодні в Верховній Раді сесійний день. Тому до нас вийшов сьогодні Єгор Соболєв і депутати працюють. Він розказав, що закон про імпічмент не подали на голосування, подали там якийсь привіт. Подали там якийсь закон, здається, про антикорупційний суд. Я не знаю його там судьбу, проголосували чи ні. От. Якийсь закон там про штрафи подали, але закон про імпічмент так і не подали. Який написав, здається, мені Юрій Дерев'янко, автор цього закону. От, не подали. Тому він нас послухав. Як Донбас дався по мене. Вибач. Да. Єгор Соболєв нас почув. Хвилиночку. Що? Канал чи? Фейсбук. От. Єгор нас почув, вислухав наші побажання як громадян України і пішов обратно на Верховну Раду працювати. Він був правильний депутат, він ходить на всі засідання. Голосує за всі закони, які вважає за потрібним. От. Більш ніхто з депутатів до нас не вийшов. Наскільки я знаю, ніхто не виходив до нас. Ні Поробій, якого ми звали, ні якісь там опозиційні депутати. Добре, скажи, хідний лежить. А хтось, та почекайте секундочку. А хтось виходив до нас з депутатів зараз? Соболєв, Єгор виходив. Соболєв, так, да, я бачу, я сам спілкувався. Ну, тут забрав. А хто ніхто, ще? Ні Поробій, ніхто там з опозиційнерів, ніхто там, ніхто не виходить, так? Да? Тільки чули вже з телебачення, що Геращенко, кнур цей жирний, блядь, сказав, що нас тут кучка проплачених, треба розігнати і одесіть це має. Хто сказав? Геращенко. А Товстий? Пупс? Да, пупс. Пупс, да. Геращенко. Да. І... З Одеси цей БПП-шень депутат молодий якось. Також сказав, що нас тут треба розігнати і всіх спалити. От така в них позиція. Ну, партія БПП це партія регіонів. Це регіони, це звісно. Що Порошенко, що Народний фронт. Біги, Петя, біги. Що Народний фронт, що БПП це все партії створені на одному, на тому дуже політресурсі, якби, на тому, що ти вже політсилах, як то кажуть. Та? О, тому то, що говорить БПП або Народний фронт або партія регіонів, да, або там, як це називається, як це ще називає себе, регіони, коротше, це все одно і теж. Потім пусть там всі гавкують, нехай. Прийдемо до них теж. До кожного. Що ви хотіли? Та вон чоловіка, щоб ви з'явили, воно побили. Та я знімав вже, я багато, я бачив, так. Добрий день. Добрий. Скажіть, як тих два брата, Іван і Володимир? Малько, так. Малько. Не кричіть, Малько, так. Іван та Володимир Малько, так. Чуйте, я можу як свідок посвідчити, хто почав. Будь ласка, в ефір давайте, кажіть. Даю слово. Так, може, як вас звати, щоб було чутно? Володимир. Звідки ви? З Києва. Добре, ну розкажіть, де. Я був от тут заклик, що Беркут проривається. Uh-huh. От, я пішов на заклик і стримував, щоб вони не проривалися. Uh-huh. От, але, так сказати, вони почали бити дубінками людей і спромоглися прорвати кордон протестувальників. І пробігли туди, забрали шини, повикидали їх до Верховної Ради, щоб вона там згоріла. От. Тому потім вони пішли, а потім залишилась тут невеличка купка шин. І
якийсь чоловік спробував їх підпалити в знак протесту, що поліція почала бити людей дубинками просто неправомочно, я так вважаю. От. І тоді вони почали шумові гранати, як при Януковичі, зривати, а також сльозоточивий газ пустили. От. І що цікаво, коли протестувальники кидали каміння, то так як при Януковичі, порушуючи всі норми, тому що людина без каски, без спецзасобів, отримуючи камінцем по голові, вони прирікали, ця поліція, обновленная беркутовська поліція, вона вбивала таким чином людей. Ну, посягання на життя. Це стаття посягання на життя. Я пам'ятаю, я там був. Я був на Майдані 14 року. Да, я так. Був. Так оце сьогодні ця обновлена поліція, і хай там як Геращенки, і одна Геращенка, і другий Геращенко, як не розповідали, я якраз свідком був цього всього. От. Поліція стала Беркутом. Сьогоднішнього дня вона була Беркутом, скажу більше, да. Ми побачили, що це поліція стала в наших очах переродилася. Добре, зняла свої одежі і показала, що вона Беркут. Оце таке. Я не кажу всі. Ну, на сьогоднішній день це відбулося це. Я вам скажу так, все так, тому що наразі я знаю точно інформацію, що у складі оцієї поліції спецпризначення знаходиться десь відсотків 70 колишнього Беркута. Відсотків 70. Вони просто оділи другі шеврони, другу одежу, кажуть, що вони не Беркут, але на самом деле той самий Беркут, який працював, це так воно і є. Ну, да. І про те, що при Януковичі кидали каміння, хай Геращенко пояснить. І тепер кидають каміння. Так тоді, коли кидали каміння, протестувальники були хорошими, а Беркут був поганий. А зараз протестувальники кидають каміння, вони погані. Ну, так. Вони погані. Коли це такі Порубі, такі Кличко, яких Порошенко шлі до влади, ми були потрібні, ми були класно, ми були народом, ми молодці, давайте, знімаємо Януковича. Кидайте коктейлі, кидайте, беріть зброю. Вийшли до корита, всі це, так. Валіть всю бандитську владу. Тепер кричать, що це банда. І банда каже, ні, ми хороші, біле і пушисте. А от то, хто ось тут стоїмо, але, да, ми вже не народ. Можна, да. Можна я скажу? Да, будь ласка, так. В чому полягає катастрофа ситуації? Приймаємо ми закон найкращий. Приймаємо найкращий закон. Да? А по їхнім розкладам, особливо поновлений соцопитування, де вибірка дуже велика. Не бувала вибірка, 30 тисяч респондентів. Виявляється, перше місце Юля Кіпітельман, друге місце Петя Вайсман, третє місце Бойко Фельдман, забув як його прізвище, четверте місце, по-моєму, Гриценко, потім іде Рабінович, потім іде приблизно Ляшко, потім... Тягнебок, мабуть, тягнебок, так. Ну, і дивіться, це дуже справедливо, коли є більшість жидівської національності в перших рядах, а українська національність або інші росіяни, білоруси представлені в меншості, то це Україна чи як? Чи це Палестина? Як це називається? От цікавий такий момент. Я ж нічого антисемітського не хочу сказати. Я хочу сказати, що в нас цікава ситуація відбувається в Україні, що настільки толерантний народ до... Але всі були вже при владі, вони вже були при владі. Вони вже себе показали. Вже хватить. Ну... Добре, і, і які ж вибори? Які у нас перспектива виборів? Наші навіть лідери про це не говорять. Що у нас я коли про це почав говорити, то мені кажуть, що я екстреміст. В чому мій екстремізм? Я що, стріляв в ногу комусь? Чи кидав камінням? Ну в чому мій екстремізм? Добре, дякую. Я хочу сказати ще раз. Володимир, Київ, так. Друзі, значить, доповідаю, кожен має право свою думку. Я якби не закликаю ніколи антисемітські такі от, ну... А в чому антисемітські? Вибачте. Кожен має право на свою думку, але я розумію, що якщо
якщо людина, яка вже вместо Бога в неї вже гроші, будь-то хто, хоч українець, хоч єврей, хоч грузин, це вже приходять якісь розумні межі. Тому как би, я поважаю євреїв, це вумна нація, вони працюють, вони строять країну свою і іноді допомагають нам. Як вам сказати, в них є чому повчитися, у євреїв є чому. Але ругательне слово «жиди» в ефірі, вибачте, я не буду допускати. Дядько це сказав, добре. От, я не хочу, щоб на моєму каналі були якісь такі антисемітські або міжнаціональні розбрати. Не хочу. Це була його думка особиста. Я його вислухав, надав слово, бо я народний журналіст, я даю слово майже всім. От, але серед євреїв є дуже вумні, освічені і грамотні люди. Є лікарі, є учені, є умні політики також. Вони є. Тому давайте не будемо сваритися, а будемо, наоборот, вчитися один у одного. Українці у євреїв, євреї у українців. Бо це є спільна мета перемоги нашої народу України над цією злочинною владою. Оце моя думка. Оце моя думка. І, да, друзі, я прошу ще, хто буде висловлювати в ефірі там слово «жиди», «жидовська влада», я теж буду банити. Не обижайтеся, бо я не хочу, щоб в мене на каналі були такі вислови, такі нацистські, націоналістські вислови. Не хочу. Добре? Все. О, вітаю. Привіт. Приїхав? Ні, ще в дорозі. Не приїхав? А це не ти? Це не ти трошечки опоздав, тут вже була така штовханіна була. Вибач, бляха, тоді і зірвався, коли чую там щось шелестить. Гвинтокрила не було під рукою, вибач, швиденько. Добре. Ну що, то трошки потолкались, поліція нас забрала там дві партії шин, одну, потом другу забрала, хлопцям кому там голову розбили, комусь. Ще привезли, хуйням, наче. От, да, я вже сказав, що треба шини, треба бензин для підпалювання. Все, вибачте, вас вже... Ні, я хотів у вас запитати, виключити, я просто... Ні, не можу, у мене ще ефір, давайте чуть попозже. От. Да, так що, чекаємо, зараз там... Холодно просто, я вже замерз, я вже тут з 10-ї години. 10-ї, холодно вже, треба гритися. Привіт. Так що вони дочекаються. Скажіть ви, будь ласка, я народний журналіст, вам даю слово. Будь ласка. Я ж не вмію. Ну нічого скажіть, а як звати і що ви хотіли мені зараз? Будь ласка. Ну, мене звати Ірина. От, прийшла підтримати хлопці, які приїхали з Тячева. Угу. І хочу сказати нашим, можна, як їх назвати, державним діячам, що хай не забувають, що в цьому році 250 років Коліївщини. Можемо почати вже відзначати, чи як? Добре, нагадали. Зараз вас бачило майже 1375 осіб. Тому ви дуже нагадали, так. Да. Хай приходять туди і тут нас бачать. Не одно не бачить. Так, відповідає спеціально для В'ячеслав Степовой. Єврій євреїв захищає. Значить, Степовой. Якщо ти тупий, блін. Якщо ти довбень, то ти довбень. То, що в мене фамілія Гутман, не каже про те, що я єврей. Бо ця фамілія мені дісталася від діда мого діда, який жив в Сумської області, село Ястребщина. От. Якщо ти хоч трошечки розумієшся на цьому, кажу, да? Це фамілія німецька. Історія цієї фамілії такова, що я там коротко розкажу, я не то, що виправдовуюся, а скажу просто історію своєї фамілії. Мій дід розказував, що в нього був дід, дуже міцний український чолов'яга. І він постійно, барин був немець, який постійно устраював там кулачні бої серед своїх хлопів. Ну, це така була традиція. І мій прадід, виходить, постійно в цих змаганнях перемагав. Постійно ставався останній. Тобто мог всіх там завалити, витримати всі, так сказати. От. І коли це вже було декілька разів, барин, оцей немець, який був
в цьому селі, підійшов до нього і сказав: «О, Гутман, Гутман». Все, і так пішла моя фамілія. Тобто я не то, що виправдовуюся, я не хочу казати, що там в мене немає, що я, якби, я українець, я захищаю свій народ, я захищав свій народ і на Майдані, і в АТО, і зараз захищаю. Але я не хочу, щоб, просто не хочу, щоб в ефірі на моєму там каналі, там, де я розказую людям про правдиву інформацію, щоб хтось стравляв між собою одних людей з другими. Якщо ви проти влади, будь ласка, проти там Порошенка, будь ласка, проти безкарності, будь ласка, але ні проти жидів, ні проти молдаван, ні проти білорусів, я сказати не дам ні слово. Ні проти євреїв, вибачте, якщо я виразився. Це повага до кожної нації. До кожної нації, крім москалів. Москалів не поважаю. Все, я сказав. Передали їх вимоги до парламенту. Я побачив наступ першого та другого полка спецпризначення. Це Беркут колишній. Чому я так вважаю? Я бачив їх на суді, коли вони збирали наших хлопців, на суді у Труфанова. І потім деяких лічностей були встановлені. Я бачив те, що я бачив, неправомірне застосування сили. Вон маса хлопців з розсеченими обличчями. І я бачив брехню з трибуни Верховної Ради, тому що ту версію, яку зараз сказали людям, о тому, що якоби активісти руху нових сил почали суточку з Нацгвардії, я бачив людей, не відносячись ні одної партії. Я знаю, що вони приїхали з Закарпаття, це люди, які безпосередньо підпорядковувалися Парубію в 14-му році. І вони виступали, я бачив трансляцію, я сам її перепостив, і вони требували, щоб ми вийшли до них, вони требували, щоб був положений край тому безпреділу, що відбувається в країні. Це виборці, це граждане. Вони мають право робити те, що їм вважають потрібним в рамках закону. І я тут порушую закон, з їхнього боку, не бачив. Я не знаю, з чого почали суточки, я прийшов вже чуть позже, але я бачив просто звіріне збиєння людей. Люди убігають, б'ють затилок, бля. Просипу там, наприклад, бокс з депутатами, бля. Розсечені брови, поломані руки. Я хочу зараз виступити по цьому приводу в Верховній Раді. Що далі, які нас? Для нас все достатньо зрозуміло. Нам необхідно очищати нашу власть від мразі, яка там пробилась. Вона совершає преступлення, розворовує страну, придає її. Що касається до хлопців, от там є люди, які приїхали з Закарпаття, Іван Малько, в частності. Я думаю, що вам стоїть прокоментувати, щоб він прокоментував сам. Я не хочу, щоб це все какой-то носило политический оттенок, потому что у нас очень любят, блин, ставить сразу тавро. Это с этим, я так понимаю, что у людей просто урвался трепет. Но если люди себя тримали в руках, то бывшая беркутня себя не тримала взагалі. И я увидел один к одному то, что было на суде у Труфанова. 33 ветерана войны были избиты, а вечером, когда мы их забрали из полиции, они оказались просто свидетелями, их никаких подозрений. Это тогда еще, когда один из ветеранов батальона Донбасс был вынужден выстрелить по. И я, знаете, тяжело говорить, потому что хочется просто материться. Вот эта брехня, которую Геращенко несет со стороны Верховной Рады, опять просто выбачьте. Друзі, почули думку Семена Семенченка. Все правильно каже, все так, як і є. Семен з тих людей, котрий каже постійно, каже те, що є. Він не там, буває, щось не говорить, але якщо він говорить все те, що є у Верховній Раді, у блокаді на крові, у війні на Сході. Все він каже про правду, він молодець. Я його за це поважаю. Даже не тому, що це мій перший комбат, даже не тому. А тому, що він, мабуть, один із 55-10 людей, які щось роблять в країні для реформ, для боротьби з корупцією. Всі інші там, якісь там опозиції, там Тягнібок, якісь Ляшко, там ще якісь там партії опозиційні, які там тільки з трибуни піаряться, не роблять ніхера. Роблять тільки Соболєв, Семен, фракція «Самопоміч», зараз доєднався в рух нових сил. Оце справжні
українці справжні козаки, які зроблять для свого народу. Остальні всі там псевдоопозиція йдуть в дупу, масово взявши за руку. Все. Тут жінка хоче вірші прочитати про Порошенка, Парубія. Вірші? Українською мовою? Прошу. На тлі Верховної Ради. Да, прошу, будь ласка, да. На тлі Верховної Ради. Там буде дуже гарно, символічно. Ваші трансляції. Давайте, да, будь ласка, да, давайте, да. Вір, вірші. Да, це, я народний журналіст, я даю слово кожному, хто говорить українською мовою, тим більше за... Да. Да, будь ласка, да, давайте, так, Саня, на фоні прапор. Прапор є дуже гарний. Правильний прапор. Так. От так, вас звати? Мене звати Лідія Олександровна. Звати? Живу я в Києві. Так. Народилася в Києві. Ні, народилась в Донецьку, город Горловка, Донецька область, сама я звідти. Але я вже 50 років живу в Києві. І була на всіх майданах. З 2004 року і до кінця. А зараз мене просто натхнення знайшло, навіяло, що я почала писати вірші. Українці, годі спати, час настав цю владу гнати. Ця злочинна влада нищить українців. Божедівська хунта гірша за фашистів. Порошенко на Майдані нам кричав, дістало, обіцянки роздавав наліво, направо, що припинить він війну вже за дві неділі, та що бізнес і продасть, як йому повірять. Але ж бізнес не продав, навпаки розширив, кращі землі Києва від Кличка отримав. Порошенко обіцяв війну припинити, та занадто від війни прибутки великі. Ну а хлопці, сини наші, мушуть воювати, бо кому свою країну треба захищати. Влада транші розікрала, а нам віддавати, а за транші обіцяли землі розпродати. Та за землю стануть люди, і батьки, і діти, винесуть цю кляту владу геть із України. Дуже багато, я вже ще це не хочу. Добре, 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 все класно, ви молодець, давайте ще. Ні, та всі знають, у мене ж стрім Верховної Ради, всі знають, друзі. Ми зараз, ця жіночка розказує вам вірші про владу під Верховною Радою на вулиці Грушевського, на Майдані Реформ. Дякую. А там Порошенко свого сина заховав у раді, я сказав. Ні, там багато зараз розсипається. Понімаєте, тому що Порошенко... Вам сказали, що ви молодець. Порошенко особисто мені руки жав не один раз в Борисполі. Уговорив голосувати нас за Кличка. Кличко за Порошенка. Я пам'ятаю до сих пор, я такі пальці, як сардельки цього Порошенка. І я за нього проголосувала. Та щоб мені руки тоді відрубали, що я за нього голосувала. І я призиваю всіх забрати свої голоса. Вернуть голоса обратно. Та за нього проголосувала. Він обдурив народ. Він обдурив. У нас це сама краща країна. Поэтому люди за нього проголосували. Сам особисто Порошенко. Це, я дуже шкодую, що його батьки не попали в Бабий Яр. Оце б не родився би так Порошенко. Добре, добре. Да, добре. Медика! Медика! Є хто медик? Медик. Є хто медик? Так там же скоро стоїть. Комусь нам плохо стало. Друзі, давайте зробимо так. В мене вже закінчується батарея. Зараз павербанка теж закінчується. Мені потрібно піти зарядитися. Щоб було заряд на телефоні, я зараз зробив паузу поки, да? Нагадую, друзі, ще завдяки вам, вашим внескам фінансовим, для мене я можу вести свою журналістську діяльність, репортажі, стріми і такі от різні репортажі. Тобто я є громадський журналіст, даю слово всім і показую громадські події. Якщо є бажання допомогти мені особисто фінансовим внеском для мого фейсбук-каналу, пишіть мені повідомлення. Саме повідомлення особисте я прочту, вам надам номер картки. Бо завдяки вашим внескам і допомозі я можу їздити по Києву, мабуть, скоро поїду по Україні і показувати всі ці правдиві події проти влади, проти режиму, судити над атовцями, якісь захвати злочинцями, там, як ділять рейдери, як ви показували Дубового. Це допомагає мені вести мою діяльність журналістську. Тому, якщо вам цікаво те, що я роблю, і бажаєте допомогти, пишіть повідомлення там, плюс підтримка або Дмитро гроші, я вам надам номер картки, і це допоможе вам бачити справжні, свіжі новини, чесні, як то кажучи. Поки все, тому що батарея сідає, мені треба, щоб був заряд якийсь на телефоні. Все. Прошу ще до Верховної Ради, на Грушевського, кияни, підтягуйтесь, потрібні шини, потрібен бензин, пляшки,
чай горячий в термосах, бутерброди. Долучайтеся, я тут буду до кінця, точніше, до перемоги, до їхнього кінця. Прошу на Грушевського, на підтримку наметного містечка і нашого визвольного руху українського. Все, друзі. Дякую всім на зв'язку.